Як обертати світ за допомогою луцьких підшипників і не отримати запаморочення від успіху? На таку тему у Луцьку відбулася 9-та публічна дискусія в рамках школи свідомого громадянина. Це культурно-освітній проект громадянського руху «Свідомі», засновником якого є депутат Луцькради Андрій Покровський. Школа спрямована підвищити рівень свідомої поведінки молоді, допомогти здобути практичні навички у реалізації локальних проєктів. Керівники проєкту стверджують, що повчитися в такому форматі щоразу все більше охочих. Наші зустрічі це є фактично, в першу чергу, мотиваційні зустрічі, так? Адже ми спілкуємося з такими самими звичайними ніби людьми, як і ми. Але ці люди відрізняються тим, що вони якраз не побоялися, так? Вони перебороли свої страхи, скажімо так, подружилися з страхом, так? І постійно навчаються, розвиваються, удосконалюються і розвиваються саме в цій улюбленій своїй справі, яка приносить їм успіх. За час реалізації проєкту відкриті лекції відвідали понад 1000 лучан. Нині ж гостем публічного лекторію став генеральний директор СКФ «Україна» Володимир Цибульський. Він розповів присутнім власну історію успіху – від майстра заводу до його керівника. Говорячи про свідомих громадян, характеризує їх так. Це людина, яка навчається, постійно навчається. Це людина, яка не байдужа до проблем держави і не байдужа до чужої біди. Яка вміє співчувати, яка вміє увійти в становище того, кому погано, в кого проблеми, і подати руку допомоги. Модераторці проєкту, телеведучій Галині Падалку, вдалося запросити Володимира Цибульського на публічну бесіду, хоча через зайнятість він рідко дає інтерв'ю. Коли говориш Володимир Цибульський, перше, що дві асоціації, перші, які спадають на думку, це завод СКФ, і друге, це соціальна відповідальність. Тому дуже логічно, що ми запросили під цей проєкт саме його. Ось враження перевершили, напевно, навіть ті, які ми собі там очікували. Уявляли, ми не думали, що буде настільки чуттєво. Гості школи соціально відповідальні та активні люди. Раніше зі своїми лекціями перед молодіжною аудиторією вже виступали директорка фонду Олени Пінчук Ольга Руднєва, засновник Модерн Експо Груп Петро Пилипюк і екс-гендиректор Майкрософт Україна Надія Васильєва.